На телеканалі ЮА Рівне час новин. В ефірі інформаційна програма «День». У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Через скасування результатів тендеру 28 рівненських дитсадків протягом березня не можуть годувати вихованців свининою та курятиною. Визначальним для дій по відміненню торгів був лист Служби безпеки України в Рівненській області. Власник автокав'ярні судиться з міською владою. Йому забороняють торгувати з автобуса біля музею. Вони не приділяють достатньо часу, щоб ознайомитись з справою. Як проходять реабілітацію та адаптацію сонячні діти у Рівному? Про це сюжет, присвячений Міжнародному дню людини з синдромом Дауна. «25 років» виповнюється хору «Барви», у складі якого співають вчителі другої дитячої музичної школи Рівного. Отримуємо задоволення від поєднання, навіть від того, що наша педагогічна діяльність поповнена таким самим цікавим і ще одним із засобів виразу наших емоцій. Перебої з м'ясом у 28 рівненських дитсадках. Проблема із постачанням свинини та курятини виникла з 1 березня. Тендерні торги на суму 7 мільйонів гривень провели у необхідні терміни і визначили переможця. Але після втручання СБУ торги відмінили і оголосили новий конкурс на закупівлю м'яса. Доки триває тяганина, меню дошкільнят підсилили рибними і молочними стравами. Валентина Гордич про усе детальніше. Крім того, на обід – пісні, борщ та рис. М'ясні страви з меню дошкільнят у 3-му рівненському дитсадку вилучили з 1 березня. Вчора була рибна уха і картопляні зрази. З капустою. Гречку ми даємо багато. Даємо вісяну кашу молочну, даємо сир кисломолочний, даємо сир твердий, рибу. Ми чергуємо, збалансовуємо, щоб було, щоб діти отримували і по калорійності, і по поживності продуктів. М'ясо дітки не отримують вже до місяця. Такі зміни в меню загалом зачепили 28 рівненських дитсадків. Для них мали централізовано закупити м'ясо на 2018 рік через тендер. На м'ясо ми оголосили торги на 7 мільйонів, і це вони підпали під цю процедуру відкриті торги з публікацією англійською мовою. Велика сума у нас просто. Торги, запевняють профільні чиновники, провели вчасно і визначили переможця ще 31 січня. А 13 лютого результат анулювали. Визначальним для дій по відміненні торгів був лист Служби безпеки України в Рівненській області, офіційний лист, направлений на управління освіти, датований 8 лютого 2018 року. Єдине, що скажу, значить, зазначені учасники можуть вдаватися до змови на антиконкурентних узгоджених дій з метою забезпечення перемоги одного з учасників і так далі. І далі йде вся аргументація. В управлінні Служби безпеки у області цю ситуацію поки офіційно не коментують. Між тим, із джерела у правоохоронних органах нам стало відомо про можливу змову між обома учасниками тендеру, оскільки між ними буцімто є родинні зв'язки. Ми зв'язалися телефоном з переможцем уже скасованого тендеру. Які можуть бути родинні зв'язки? Одна сім'я – це є одна сім'я, друга сім'я – це є друга сім'я. Я тільки можу за себе відповідати. Ну, да, займаємося однією продукцією, але це не значить, що ми пов'язані особи. Я свою тендерну документацію подавав, і я йшов на тендер. А хто там ще подавав, за це я нічого сказати не можу. З 14 лютого управління освіти оголосило новий конкурс на закупівлю м'яса у дошкільні заклади міста. Аукціон відбудеться вже в понеділок, 26 березня. І пропозиції подавались 30 календарних днів, оскільки це відкриті торги. На оцей період, поки йдуть і оголошені ці міжнародні торги, ти не маєш права заключати договори на місяць, на якісь інші поставки і все інше. Якщо у понеділок визначать переможця і протягом 10 днів ніхто не оскаржить результати, то м'ясо у дитсадках з'явиться одразу ж, як укладуть новий договір. Валентина Гордич, Микола Мельничук та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Булка проти міської влади. Продавець автокави біля музею продовжує у суді відстоювати право стояти там своїм автобусом. Не так давно адмінкомісія вже виписала бізнесмену постанову щодо буцімто його протиправних дій. Але тоді Феміда стала на бік Володимира Булки, адже влада досі не задокументувала, де саме заборонено стояти автокав'ярням. І от нова постанова і новий суд. Володимир Струс з подробицями. Проводиться підготовче судове засідання у справі за позовом Булки Володимира Михайловича до виконавчого комітету Рівненської міської ради. Суддя Ковальов починає розгляд справи підприємця Володимира Булки проти міської влади. Останній хоче скасувати постанову про порушення правил торгівлі. Міські посадовці з адмінкомісії вимагають від нього припинити продавати каву з автобуса біля музею. На мою думку, рішення там приймаються більше суб'єктивно. Як я вважаю, то вони не приділяють достатньо часу, щоб ознайомитись з справою і розібратись, як пише закон. Це кадри з міським головою, який на прохання музейників розганяє торговців біля краєзнавчого музею. Минулого літа відео викликало резонанс у соцмережах. Володимиру Булці, який оскаржує постанову, належить синій автобус, що розташований поруч. Чуєте мене чи не? Забираєте свої манатки і шуруєте звідси, щоб вас тут не було. Добре. Одних, других, третіх. Все, закінчилась торговля. Все, всім до побачення. Їдьте в Костопіль, в Березне, десь там торгуйтеся. Володимир Булка не розуміє, чому влада та правоохоронці заважають вести бізнес, доки не визначили перелік місць для торгівлі автокав'ярень. Підприємець сподівається, що його впорядкують з дотриманням норм та законів. Були попередні рішення, так само адмінкомісії, декілька місяців тому. Я так само його оскаржував, і суд став на мою сторону і відхилив рішення адмінкомісії про те, що я порушую правила торгівлі. Щодо суду, то представник міськвиконкому на нього не з'явився, але місту дали ще одну нагоду озвучити свою позицію. Судовим засіданням оголошена перерва. Занотуйте, будь ласка, собі 25 квітня 2018 року на 15 годин 30 хвилин. Речник виконкому Микола Прокопчук пояснив, що фаховий юрист перебуває у відпустці. При цьому місто налаштоване відстоювати свою позицію у суді з готовим планом автокав'ярень. Однак його погодження затягнулося через діалог з активістами. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». 10 стипендіатів отримуватимуть упродовж року доплату у 500 гривень. Так визначила спеціальна обласна комісія для тих людей, котрі довгий час пропрацювали в галузі культури. Окрім того, визначено 4 проекти з 10, що отримали обласні гранти на суму майже 100 тисяч гривень. Серед проектів – створення онлайн-гіду екскурсійними маршрутами Рівного, архітектурно-художньої концепції «Рівненщина» у 1900-1939 роках, а ще зйомки фільму про серпанкове ткацтво у Дубровицькому районі та облаштування у ляльковому театрі «Бебі-Руму». У нас вистави в театрі йдуть від 3 років, так? Тому ця ланка від 0 до 3 років, вона взагалі не охоплена. Ми запросили режисера з Києва, художника, які мають досвід роботи з такими маленькими дітками, і вирішили облаштувати репетиційну залу нашу і зробити з нею таку камерну невеличку сцену, де діти будуть в обмеженій дуже кількості, спілкуватися з акторами в ігровій формі. Комісія відібрала 4, які найбільш значимі для нашої області, намагаючись врахувати різні напрями. Звичайно, ми не забули про культурну спадщину, тому що наш серпанок із села Кропове Дубровицького району на сьогодні на рівні Міністерства культури розглядається як такий, що буде поданий до ЮНЕСКО, як один із матеріалів нематеріальної культурної спадщини. Конфлікт у маршрутці. Це сталося в понеділок 19 березня. На зупинці «Хутір» пенсіонерка Світлана Голод сіла в автобус за номером 47. За її словами, при вході вона запитала у водія дозволу на пільговий проїзд. Не отримавши відповіді, хотіла пройти по салону. Але водій її зупинив і став вимагати посвідчення. Жінка показала, але напруга не спала. Журналісти «Дня» вислухали обох учасників конфлікту. Пенсіонерку Світлану Голод у маршрутному таксі за номером 47 образив водій. Причиною, за її словами, стало те, що вона не одразу показала посвідчення, а замешкалася, і це його роздратувало. Цю дорогу від хутора до Вересневого він мене вичитував.
кажучи про те, що я маю знати закони, що я маю чуть ли не в зубах тримати це посвідчення. Я йому сказала, що я ж вам показала. І він вичитував, я зробила зауваження, що ми їдемо по дорозі, і не треба дивитися на мене, дивіться на дорогу, бо це страшно, може бути аварія. Це його ще більше завело. Я йому два рази чи три робила зауваження, що дивіться на дорогу. Тоді він мені наче в грубій формі казати, замовкни, бабу, бо я тебе зараз висажу і потільопаєш ти пішки. Водій Микола Сільванчук своєї вини не визнає і розповідає власну версію події. Я сказав, у вас є два варіанти. Або ви показуєте посвідчення і їдете по посвідченню, або ви плачуєте проїзд. Людину це завело і почала мені погрожувати і казати, що я тобі ще зроблю. І на кінцеві вийшла, ще й плюнула на мене. У міському управлінні транспорту та зв'язку про цю ситуацію знають і готові реагувати. Уже завтра збираються вислухати потерпілу та водія. Сподіваються примирити сторони конфлікту. Інакше, кажуть, цю справу доведеться розслідувати правоохоронцям. Людмила Васюха, Роман Шикунець, інформаційна програма «День». Наркотики для ув'язнених постачав лікар обласної лікарні. В Службі безпеки України повідомили, що чоловік працював за сумісництвом в медичній частині Городищенської виправної колонії. Лікаря співробітники СБУ затримали під час чергової спроби принести на територію пенітенціарного закладу марихуану та психотропні пігулки. Вартість вилученої партії наркотиків оцінюють в 10 тисяч гривень. Вирішується питання щодо оголошення медпрацівнику про підозру та обрання йому міри запобіжного заходу. 21 березня у світі відзначають Міжнародний день людини з синдромом Дауна. На Рівненщині, за статистикою обласного медико-генетичного центру, щороку народжується 25 сонячних дітей. Одним із закладів, де займаються адаптацією таких діток, є особлива дитина. Восьмирічна Аня – одна з тих, кого називають сонячними дітьми. Вона активна і охоче йде на контакт. Пізнавати світ вчиться в реабілітаційному центрі «Особлива дитина». Писаємо. Читаємо, окувати міємо, сімаємо, буки цвіті. Я лисичка, я сестричка, не зичу пенсія, я зато пала, то любачко била. У цьому класі навчається 20 діток із синдромом Дауна. Тут вони отримують навички письма, лічби, а також розвиваються фізично і творчо. Дуже приємно займатися з такими дітками, тому що вони дуже жваві, вони дуже юркі, і ти мусиш бути постійно в русі і постійно в увазі. Вони дуже люблять один одного, і коли тривалий час когось немає, десь хтось хворіє, або, ну, можливо, там десь поїхали по своїх справах, дітки дуже з радістю їх чекають, зустрічають, приймають в колектив, вони не можуть один одним натішитись. Окрім навчальних уроків, діти також відвідують спеціальні корекційні заняття. Я всміхаюся. Сонечку, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Діти дуже добрі, вони настільки сонячні, недаремно їх так називають, вони готові обійняти весь світ. Вони йдуть і можуть поцілувати, вони обов'язково обнімуть, вони обов'язково приголубляться. Ну, це дуже радісні і світлі діти. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День». Поліцейські встановили осіб, які у кінці лютого викрали 245 метрів телефонного кабелю на одній із вулиць у селі Дубляне Демидівського району. Оперативники Демидівського відділення поліції виявили викрадені проводи у рівнянина, який придбав їх в обласному центрі у невідомих. Зловмисниками виявилися 19 та 17, а також 15-річні місцеві мешканці, які залишили без стаціонарного телефонного зв'язку 5 абонентів. Зі слів зловмисників, на крадіжку вони пішли, аби підзаробити. Слідчі трьом молодикам вже повідомили про підозру за скоєння крадіжки, передбаченої частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Крім того, поліцейські встановили, що односельчани причетні до скоєння крадіжки металобрухту з одного із господарств у Демидівському районі.
25 років виповнюється хору «Барви», у складі якого співають вчителі 2-ї дитячої музичної школи Рівного. У закладі творчий ювілей колективу відзначили звітним концертом вихованців вокально-хорового відділу. Побував на концерті Руслан Савуляк. Хор «Домісолька» – це наймолодші учасники святкового концерту. Диригує ними за відділом вокально-хорового співу Олена Огонь. Попри занятість у школі, вона, як і ще 30 її колег, знаходять час, аби співати у хорі «Барви». Зацікавити в наш час педагогів, маючи навантаження таке в музичній школі при праці з дітьми, зацікавити таких людей, щоб вони співали в такому хорошому колективі, це, ну, в першу чергу, це величезна майстерність саме керівника колективу. Незмінним з 1993 року керівником хору «Барви» є Алла Косих. Колектив об'єднує викладачів різних спеціальностей. І хоча він має статус аматорського, «Барви» є лауреатом і дипломантом міжнародного та всеукраїнських конкурсів. Всі концерти, які в нас проходять і в школі, і ці, що ми захищаємо, обласні конкурси, і спілки, які стосуються міста, ми беремо завжди активну участь. І саме основне, що ходять мої дорогі вчителі співати в своє задоволення, бо співають і піаністи, і теоретики, і хоровики, звичайно. Ми не просто для себе тільки, ми також це і для міста робимо, і для нашої школи. І отримуємо задоволення від поєднання, навіть від того, що наша педагогічна діяльність поповнена таким самим цікавим і ще одним із засобів виразу наших емоцій. У репертуарі хору переважає класика, авторські твори, обробки українських народних пісень. Особливістю «Барв» є виконання зарубіжних творів у перекладі українською. Популяризує вона українську класичну музику, українську авторські пісні. Приємно, що більшість пісень все-таки в неї звучить українською мовою. І дочка Олена робить дуже прекрасні переклади. Хор існує вже 25 років в нашій школі. Ну і сам час цього існування, він говорить про те, що вони вже всі випробування часом пройшли. І що саме люди хочуть бути в цьому колективі, хочуть співати. І ми маємо дуже схвальні відгуки від жителів нашого міста і побажання, щоб цей колектив продовжував своє існування. Руслан Савуляк, Роман Шикунець, інформаційна програма «День». Оголосити 2018 рік роком баскетболу на Рівненщині. Відповідне розпорядження у присутності представників спорту та журналістів сьогодні підписав голова обласної адміністрації Олексій Муляренко. Це розпорядження передбачає низку заходів щодо розвитку баскетболу в області. Нагадаємо, що рівненські баскетбольні команди виступають нині у суперлізі та вищій лізі чемпіонату України. Дитячо-юнацькі колективи є чемпіонами та призерами всеукраїнських змагань у своїх вікових групах. Крім того, чимало рівнян представляють область у збірних України. Цим розпорядженням передбачається відповідно і активізація роботи по всій області, в усіх районних центрах, відновлення матеріально-технічної бази як в Рівному, так знову ж таки і в районах. Завершуємо якраз будувати декілька спортивних комплексів в Рівненській області. Це і Здолбуна, Фісарни, і зараз почали вже будувати спортивний комплекс в Дубровиці. От. Ну і, звісно, амбітний масштабний проєкт на Макарова, про який все чули, він знову ж таки буде спрямований в першу чергу як спортивний для ігрових видів спорту і відповідно для розвитку баскетболу. Раді відзначити, що на сьогодні ці досягнення лишилися в центрі уваги керівництва області і міста, і ми дуже розраховуємо на подальшу співпрацю, і заходи, які будуть проводитися в цьому році, мають доволі широке представлення, і в першу чергу у нас в регіоні, і це і змагання в суперлігі жіночої, в якій представила наша команда БК Рівне, і хлопці вищої ліги.
уродженка Володимирця, тенісистка Леся Цуренко не зуміла пробитися до другого раунду турніру WTA Miami Open. У стартовому матчі змагань вона у трьох сетах поступилася австралійці Айлі Томлянович. Нині Леся проживає у Києві. За останнім рейтингом вона друга ракетка України та 40-та ракетка світу. На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте на нашому сайті rtbr.ua. Долучайтесь до нас і в соціальних мережах Facebook та Twitter. Я ж з вами прощаюсь. У студії працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить!